Як складаються ваші е, стосунки з іншими конкурсантами євробачення? Якісь цікаві історії можливо трапилися під час відбору є історії. Я до речі. Ну, Зразу скажу, що я товаришую з Настю приходько, знаю Лавіку. І ось вже нарешті познайомилася з Юлією Саніною прямо за лаштунками. Я просто знала, що вона так само маму, мамуся так, молода, ось, нещодавно ось. народила. Так, і в нас там навіть ми там поговорили про коліки в животі. Які капельки даються, і все на світі. І була така дуже така кум кумедна, скажімо, історія. Я відспівала вже, закінчився прямий ефір. І мама моя бігом вже мала втомилася, ми всі втомилися, ми все збираємо, речі, гримерка, вибігаємо, коляску, малу в коляску накриваємо, щоб не бачили, бо там глядачі починають виходити. знаєте. І в цей момент там помічник хлопець, якийсь біжить і кричить: там Тоня, ви забули пляшечку з молоком. Ну, а, ну, думаю, може, мама взяла на всякий випадок там молоко. Не знаю. Тобто я не задумуючись, пляшечку в сумку, і, і ми ж далі біжимо. Коляска, там там якісь ходинки, нам пере цю коляску переставляють, і тут Тоня, Тоня знов добігається. і менеджер каже: Ой, вибачте, це Саніноє молоко.